Нещодавно в одному із популярних журналів глянцевих вийшла стаття, що для того, щоб зупинити сьогоднішню війну, необхідно все ж таки нормально, правильно, без купюр згадати Другу світову війну. І я думаю, що місія зараз усіх ЗМІ і місія усіх небайдужих людей – це звернути увагу на цю проблему, тому що дійсно у нас відбувається неоголошена війна, і дійсно гинуть так само люди, і дійсно цифрам і подіям ми не маємо вже ліку і сприймаємо. Найстрашніше, що для мене, це те, що ми ці звітну інформацію із лінії фронту сприймаємо вже трохи нормально, адекватно, що так вона має бути. Не так, так, як друзі. Це було в перші тижні, в перші місяці, коли ми хапалися за голову. Зараз це вже трохи стало звично, і це страшно, що притупляються наші емоції, емоційний стан. І саме про емоції говорячи, хочу підвести до того, що у нас в студії вже є гостя. Я рада Інна представити, так, вже дивлюся, підготувалась. Так, я готова її представити. У нас Ольга Алексєєнка, у нас практичний психолог, психотерапевт. Сьогодні ми з нею поговоримо, як вже і анонсували, про дітей і війну. Такі дотичні теми. Ми вітаємо вас. Доброго ранку. Здравствуйте. Дякую за те, що завітали. Отож, діти і війна. Дійсно, часто ми говоримо про те, і в основному говоримо про те, що відчувають дорослі люди, які на війні, або ж, скажімо так, в тилу, але все ж таки ця напруга є. Але і діти, як про дітей ми забуваємо, це про те, що вони це сприймають набагато емоційніше. І взагалі вони мають трохи інше, мабуть, сприйняття, не через те, що не мають повної інформації, повної картини, так як це маємо ми. Отож, діти і війна. Наскільки ця гостра проблема зараз стоїть? І хотілося повернутися все ж таки до теми Другої світової війни. Як тоді діти сприймали цю війну і як це вилилося на наступні покоління? Тому що діти – це підростаюче покоління наступних поколінь. І генетично це все передається ж. Да, действительно, дети и война, конечно, это понятие несовместимое, и многие дети во время Великой Отечественной войны были лишены детства. Хотя они вместе работали со взрослыми и участвовали тоже в боевых сражениях. Мы знаем, что были сыны и дочери полков. Но детство все-таки продолжается, и кто-то берег свою какую-то потрепанную куклу, кто-то, мальчики, играли гильзами, да. Я помню свой тоже первый опыт, как бы, когда я столкнулась с войной, это когда я в лет 5 или 6 на бабушке была в гостях и на огороде нашла гильзу. Угу. От стрелковых оружий, и тогда я спросила, и тогда в первый раз я узнала, что там, в деревне, именно во дворе у бабушки стояли катюши. А если говорить о психологических последствиях Второй мировой войны, то они, конечно, отражаются. Психологическая травма, нанесенная тогда, она может передаваться даже и длиться от 3 до 4 поколений и генетически передаваться. Вот возьмем, например, пример, да, такой. Все многие испытали голод во время войны. И поэтому женщины, которые уже стали бабушками, они вот эту потребность в опеке внуков, они вымещают вот сейчас. То есть чрезмерная запасливость, наверное, запасливость тоже, да? У людей, чтобы накормить, перекормить, да? Также... И дійсно подивимося, порівнюючи навіть з європейськими країнами, де люди звикли жити як? Придбали на, там, да, на якийсь не тривалий час. А в нас взагалі більше у слов'ян, так, українців, наприклад, росіян, білорусів, яка традиція, що треба, якщо брати, то по максимуму ще запастися, так, щоб це щоб вистачило ще на рік чи два. Тобто бачимо, і що це також... І насправді така проблема, як запасливість і опіка бабусь над онуками. Дехто над цим сміється, що до бабусі прийдеш, вона тебе накормить, у тебе буде велике пузо. Насправді це психологічна проблема. Звісно. І тому потрібно учитувати сьогоднішню ситуацію, от ці некоторі психологічні наслідки, які були після Второї мірової війни. Такая еще, знаете, есть такое психологическое последствие, как вот травма, психологическая травма полученная, она остается у человека внутри, он не говорит о ней, но эмоционально он себя выдает, и поэтому, а дети это чувствуют. Взрослые не всегда могут поговорить со своими детьми, что их волнует, и ребенок воспринимает вот это эмоциональное состояние, тревоги мамы, в основном мамы, то есть на свой счет, и считает, что он виноват.
А проще бы можно было сказать, что у меня есть своя тревога, но она не, это мое личное, какие-то трагические события произошли, это мое личное, и оно не касается семьи. То есть системная сімейна установки наші. Скажімо так, це вже і поради на сьогодні, так? Тому що... Адже сьогодні наших дітей також торкнулася війна. Дуже багато до Миколаєва приїжджає сімей з Донбасу, переселенців, і в них також є діти, які, можливо, ще не розуміють, вони бачать, але не розуміють, що відбувається навколо, як їх підготувати до цього. Что нужно делать? Это, конечно, нужно смотреть сначала на возраст ребенка. Если ребенок 2-4 лет, вот, до 5 лет, то тогда нужно дать ему ощущение, что мама и папа рядом, даже если папы нет рядом. Но поддерживать вот этот психологический комфорт, что они защищены, потому что у него в том возрасте, вот 2-5 лет, это базовые потребности, чтобы родители были рядом. Когда ребенок уже постарше, конечно, можно с ними обсуждать, что да, идет война, но смерти были всегда, и поэтому в войну их больше, и поэтому нужно с ними это говорить так, что это, ну, естественный какой-то физиологический процесс, понимаете? Тобто, скажімо так, розтлумачувати це більш доступною мовою, щоб не було просто переляку і власного тлумачення у них, так? Да, і тому що, якщо навіть діти не смотрять новості, вони общаються між собою і як-то емоційно. До речі, досить часто, тому що доводиться робити ще рубрику з дітьми, де вони відповідають на запитання. І отак краєм вуха буває, іноді чуєш такі іноді фрази, виловлені там чи з новин, чи від батьків, і думаєш, ну, цікаво, чи розуміють вони наповну те, що вони навіть говорять. І як взагалі можна, чи можна дозволяти дітям дивитися сучасні новини, адже вони інколи досить жорстокі. Все-таки, ну, понимаете, мы полностью детей не отгородим от новостей, но нужно стараться, если даже были просмотрены новости эти, нужно стараться потом обсудить их с ребенком. И, конечно, ну, не так часто разрешать детям смотреть телевизор. Тобто має бути, по-перше, коментар тлумачення, а по-друге, це все ж таки спілкування з батьками, він відчуває, знову ж таки, опіку над собою, так? Да. Ми торкнулися теми того, що інколи батько може не бути поруч, є дуже багато сімей, в яких батько загинув. Як це пояснити або дитині, де дівся батько? Нужно объяснять, що папа защищает родину. Нужно говорить, даже если папа погиб, что он на небе или он как ангел смотрит на нас и всегда присутствует с нами. Да, это тяжело, но если мы будем замалчивать и будем там проявлять свою тревогу, ребенку будет еще тяжелее. Он не будет понимать, что происходит с мамой. Период послевоенный, да, если мы можем взять Вторую мировую войну, вот как раз тогда сложилось такое вот общество, когда мужчин в основном воспитывали женщины. И они тогда были направлены на то, чтобы просто обеспечить ребенка. И как бы не заботились, дети были предоставлены сами себе. Или их слишком опекали, вот лишь бы накормить, лишь бы одеть, да, мало разговаривали. И поэтому действительно выросло очень большое поколение мужчин, которые не способны как бы создать свою семью там, где, есть три человека, дать заботу как кому-то другому. Тобто у них немає цієї закладеної моделі з дитинства. Да, потому что мы знаем, что полноценная семья дает, ребенку дает две любви. То есть мамы на любовь это безусловная любовь, а папы на любовь это любовь за что-то. В нашому світі зараз дуже багато жорстокості. Чи не відіб'ється це на наших дітях, чи не виростуть вони жорстокими також? Если правильно поставить процесс воспитания ребенка, то дети, конечно, не виростуть такими скажімо жорстокими. Так, правильніше переставляти треба, мабуть, акценти, так, що все ж таки проти цієї жорстокості, щоб діти розуміли, що це погано, а не брали це як за приклад і як модель, яку, якої треба наслідувати. Тим паче, що якщо діти і в сім'ї ці загинули батьки, то, я думаю, це буде навпаки, ще й на плюс в плані виховання, так що необхідно пояснювати, розмовляти. І... Ми дякуємо нашій гості за таку ґрунтовну розмову. Так, дійсно, дякуємо. І взагалі, от наостанок, що хотілося б запитати, зараз в Миколаєві проводяться тренінги масові, якісь, де працюють із сім'ями переселенців? Так, да, звісно, проводяться, существують общественні організації, привлекаються діти для создания
каких-то поделок, кукол, там, тех же маков, и проводятся индивидуальные психологические консультации, которые вот оказываем мы с помощью арт-терапии, в основном рисование, лепкой, то есть где может ребенок трансформировать свою вот эту агрессию, свою тревогу в что-то доброе и положительное. Ми дякуємо вам дійсно за те, що... Нагадаємо, що сьогодні у нас була Ольга Алексєєнко, практичний психолог та психотерапевт. Дякуємо за ґрунтовну розмову.